на вулиці Вигін у селі Малий Бобрик, приблизно в 30 кілометрах від Сум, народився і провів дитинство Микола Зінченко. У родині був наймолодшою дитиною з чотирьох. Закінчив місцеву початкову школу, потім здобував освіту в НВК сусіднього села Великий Бобрик. Гарний ученик, патріот з дитинства, сміливий, такий, що не кине друзів своїх у біді ніколи. І те, що він пішов в армію в свій час, і те, що він пішов обороняти своє село, свою батьківщину, це не було дивиною, по-іншому він не міг. Не встиг він завести сім'ю, все було попереду ще. Родина в нього здорова, мама, брати, сестри, племінники, родина здорова, дружня, хороша. Коли російські війська почали повномасштабний наступ, Микола, не роздумуючи, пішов спочатку в Краснопільський військкомат, потім поїхав в Сумський. Служив у складі 155-го батальйону 1-ї стрілецької роти і виконував обов'язки в районі сіл Великий Бобрик і Малий Бобрик. Зарекомендував себе як добрий, порядочний воїн. З перших днів вторгнення Російської Федерації вступив в глави Збройних сил України в тероборону. Достойно виконував всі обов'язки і виявив себе як достойний, мужній воїн, захищаючи рідну землю Сумщину. Підбодрював своїх побратимів для виконання, бо було дуже нелегко в ті перші дні. Зима, сніг, везде вони займалися поставленою задачею. Багато вони виконали завдань по знищенню ворога в ті дні. Життя воїна обірвалося 16 березня в селі Великий Бобрик під час розвідки та спостереження за ворожими військами, розповідає однокласник і бойовий побратим Миколи. Увесь цей час тривали експертизи, що допомагали встановити особу загиблого. Там три людини, вони дали, у них був вибір або просто влучить кулю в спину, або прийняти бій. Вони вирішили прийняти бій, вони зробили сміливий поступок, ну, оскільки орків було дуже багато, вийшло, що їх спалили з гранатомета термічним зарядом. Коля вийшовся в першій кімнаті, він згорів повністю, двоє людей були контужені і забрані в полон. Посадили їх на БТР і повезли в напрямку Боромля-Тростянця. У них там, наскільки я пам'ятаю, був в Тростянці штаб, і, напевно, їх везли туди. Згодом ми шукали, як вже сказали, по Манухи Віталію. Була якась інформація, що він в полоні, поки Тривич Олександру не було і ніякої інформації. Потім, спустя там, по-моєму, півтора місяця, вже точно не пам'ятаю, нам зателефонували з Тростянця і сказали, що знайшли безвісті зниклу людину, і, скоріше за все, це Катревич. В нього були синяки на грудях, тобто його били, у нього була вивихнута челюсть. І ключиця, і були постріли, два постріли, якщо не помиляюся, два постріли було в тіло і один в голову. Після відспівування Миколу Зінченка поховали на місцевому кладовищі Малого Бобрика. Чоловікові було 36 років. Ми жили на одній вулиці, дуже добра людина він був. Ніколи він ні в чому не відказував, підсобляв завжди. І такий, ну, хороший хлопчик був. З дочкою з моєї дружини він приходив у гості до нас. Селом Малий Бобрик, за словами Олени Левченко, російські військові їздили кілька днів. Заходили в місцеві будинки, свою техніку розташовували під її вікнами і радили позначати на парканах, де живуть діти. Потім поїхали до села Великий Бобрик, де зайняли приміщення школи, а в місцевому кафе облаштували власний штаб. Анна Книж, Віктор Лапченко, новини на Суспільному, Сумщина.